У Києві швидкісна електричка припинить рух Борщагівською лінією через капітальний ремонт індустріального шляхопроводу з 1 червня до 15 серпня. Передбачено демонтаж посадкової платформи та конструкції вестибюля станції швидкісного трамваю «Індустріальна». Наразі місцева влада розглядає проект альтернативних маршрутів руху громадського транспорту. Детальніше розповість Дмитро Тичуха. Індустріальний шляхопровід на Борщагівці – інфраструктурний об'єкт столиці, що має автомобільну дорогу, трамвайну колію та станцію. Цю важливу транспортну артерію планують закрити на понад 2 місяці. Таке рішення міська влада ухвалила в березні 2019 року. У тексті документів щодо цього сказано – ремонт необхідний задля влаштування гідроізоляції мостової споруди та облаштування посадкової платформи станції «Індустріальна». Киянка Людмила вважає, що капітальний ремонт об'єкту значно покращить інфраструктурний благоустрій Борщагівки. Вважаю, що це треба. У нас мост був в аварійній ситуації. Просто зараз, що це затруднене рухання, ну це можна пережити. Нам це необхідно. Ми живемо в столиці. Це наша гордість. І к нам багато людей приїжджають, щоб побачити цей красивий мост, а не розломан. Комунальна компанія «Київавтодор», що опікується зазвичай ремонтами доріг, на запит журналістів відповіла. Підрядник ремонту Борщагівського об'єкта, приватне підприємство «Київшляхбуд», отримало на ці роботи 503,1 мільйонів гривень. За ці гроші на індустріальному шляхопроводі заплановано відремонтувати автопроїзди, трамвайну частину та тротуари. Між тим, експерти побоюються щодо відсутності проєктно-кошторисної документації та прозорості використання грошей містян. А де дозвіл на проведення робіт? А де кошторис? А де проєкт проведення робіт? А де обсяги в кошторисі, де сказано в сотнях тисячах тонн асфальту, щебня, смоли? Де це все? Де цифри? Нема. Пан Віктор вважає, що справжня причина перекриття руху електричного транспорту на 2,5 місяці – це будівництво нижньої частини торгово-розважального центру «Апріль» на проспекті Леся Курбаса, 20. Він додає, так званий капітальний ремонт – це лише поважна причина для блокування руху потягів. Зупинили рух трамваїв через те, що карколомними темпами почалось будівництво нижньої частини ТРЦ «Апріль» Дениса Комарницького і Степи Черновецького. Поїдьте на кінцеву тройки, там же ТРЦ «Апріль» став, це реконструкція зупинки з влаштуванням магазину ТРЦ на 100 тисяч квадратних метрів. Так ви зрозумієте, що закрили швидкісний трамвай і зробили вигляд, що вони щось ремонтують. Вони перекладають третій раз за 6 років асфальт в одному і тому ж місці. Архітектори, спеціалісти з містобудування та просто небайдужі кияни сходяться у думці. В столиці багато місць, що потребують капремонту. І майже всі подібні ремонти супроводжуються питаннями щодо ефективності витрачання коштів. У нас багато різних місточків, мостів, естакад. Всі вони вже давно потребують ремонту. Всі. Практично на всіх них зараз влада робить кошти. Скажімо, Борщагівський коштує десь 450 мільйонів гривень. А тим часом місцева влада стверджує, у зв'язку із тимчасовим закриттям лінії швидкісного трамваю від вулиці Старовокзальна до Великої кільцевої дороги, куди входить індустріальний шляхопровід, «Київпастранс» шукає альтернативні шляхи для киян. Тобто рух компенсують маршрутками та тролейбусами. Дмитро Тетюха, Антон Кривобок. Новини «Правда тут».